Підприємства харчової та переробної промисловості охоплюють цілий ланцюг взаємодії різних організацій, починаючи від первинної продукції до виробництва, зберігання, транспортування, роздрібної торгівлі чи закладів харчування. Це передбачає обмін інформацією між організаціями, що перебувають як і вище, так і нижче в харчовому ланцюгу, тож підпадає під послугу стандартизації та сертифікації підприємства згідно чинного законодавства. Основною законодавчою базою, або головною, є закон України про основні вимоги та принципи до безпечності та якості продукції, 590-й приказ Мінагропрома, який регулює вже відношення в обов'язковому внедренні програм передумов і процедур і настанов, і міжнародний стандарт ДСТУ ISO 29000. Призначені стандарту – згармонізувати на глобальному рівні вимоги до систем управління безпечністю харчових продуктів для підприємств харчового ланцюга. Особливо він доцільний для організацій, що прагнуть мати більш сфокусовану, послідовну та інтегровану систему, ніж це, звичайно, вимагає законодавство. Він потребує від організацій виконати будь-які законодавчі та нормативні вимоги, застосовані до безпечності харчових продуктів у межах своєї системи управління безпечністю. Сначала предприятие, то, что оно занялось разработкой и внедрением, оно встает на порядок выше остальных предприятий, готовятся специалисты, проводится обучение, подтверждается соответствие уровня производства, оборудования, зданий, сооружений, специалистов, нормативной документации и продукции, естественно. И таким образом они встают на порядок, а то и два, выше и лучше остальных производителей. Це поступово наближає нас до міжнародних стандартів. Так як на сьогоднішній день ми повністю не під контролем, а взаємодіюємо з європейськими требуваннями, з директивами, з законами, підзаконними актами, і наше внутрішнє законодавство приведено в відповідність з європейськими, то по великому рахунку трактовка йде чисто європейських требувань, які хочемо або не хочемо, потрібно внедряти в наше законодавство нормативно-правові акти, для того, щоб наш рівень спеціалістів у производстві продукції відповідав європейським требуванням. Відведення систем управління якістю та систем управління безпечністю харчових продуктів в першу чергу виграє споживач. Потребитель може довіряти той продукції, яка произведена на таких підприємствах, і якщо там буде відповідальна маркировка, при которой любой покупатель или заявитель или потребитель идентифицирует ее, проверяет показатели и может быть уверен в том, что на этом предприятии продукция и качественности касается 9001, и безопасности, это касается системы управления безопасности пищевых продуктов, которые основаны на принципах HACCP, которые нам предложили європейські партнери, з якими ми зараз всі співпрацюємо і працюємо. Підприємства харчової та переробної промисловості, які інвестують кошти в стандартизацію та сертифікацію, мають успішні історії. Коли починалася взагалі сертифікація, слово сертифікація підтвердження відповідності третьої сторони незалежної, то це були перші подвижки движення в сторону Європи, тому що потрібно було якось реагувати на те, що їх і наше законодавство різне, меры измерения разные, ЕСКД разная у нас оказалась, ну, единая система конструкторской документации. Потом все гармонизировалось, проводилось соответствие. И это были в 1993-1995 году был декрет кабинета министров, который регламентировал то, что нужно проводить работы по сертификации после того, когда закончились у нас, ну, была такая модная тема, государственная приемка. И вот после государственной приемки началась тогда сертификация продукции, это был минимальный достаточный уровень подтверждения соответствия продукции и стандартам, и международным требованиям. Системи управління якістю та системи управління безпечністю харчових продуктів сприяють підвищенню іміджу підприємства та його ефективності.